От тільки що у нас було засідання фракції. На фракції в нас приходив претендент, кандидат на цю посаду Луценко. Він, скажімо, представив своє бачення роботи Генпрокуратури. В принципі, фракція підтримала його кандидатуру. Якихось особливих питань, ну, проти виступів не було. Задавали питання, знов-таки, конкретної роботи, конкретних механізмів, які буде впроваджувати Луценко, яким чином буде працювати цей інструмент. Обговорювали знов питання зміни до закону про Генпрокуратуру, який от зараз буде голосуватися. Там же, окрім, скажімо так, тих питань, які стосуються особисто Луценко, є багато загальних, зокрема, заочного судочинства, що дуже важливо для роботи Генпрокуратури. Тому, скажімо, зараз будемо розглядати в Верховній Раді, але я бачу, що наша фракція буде підтримувати, зокрема, кандидатуру Луценка. Я навіть скажу, що більше проблем у нього буде в рідній фракції БПП щодо підтримки.